Національний телемарафон «Єдині новини» в ефірі телеканал 1+1. Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Ці наступні 20 хвилин говоримо з військовим експертом. У нас на зв'язку Олександр Мусієнко. І пане Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. От якщо підбивати підсумки травня, можливо, навіть підсумки весни, але розпочнемо з травня, він видався таким рекордним на інтенсивність обстрілів столиці шахедами, ракетами. З чим ви пов'язуєте це? І чи погоджуєтеся ви з тезою про те, що росіяни таким чином хотіли виснажити наше ППО? То вони, можливо, і хотіли, їм не вдасться. Розумієте, справа в тому, що Україна продовжує формувати багатоешелоновану систему захисту ППО. І питання в тому, що якщо за допомогою шахедів виснажується якийсь один-два компоненти, нарощується третій-четвертий компонент. Ось так треба це розуміти. Плюс кожен компонент відпрацьовує по різним цілям, як правило. Так? І боротьба з шахедами – це не завжди і не виключно зенітно-ракетні комплекси, а ще й мобільні групи, ще й зенітки, і інші засоби, яким протидіють. Боротьба з балістикою – це Петріоти, наприклад. Боротьба з іншими повітряними цілями – це Айріси, Насамси і так далі. Тобто все розподіляється. І навряд чи їм це вдасться, хоча мету таку вони, звичайно, переслідують. Наш ворог – це безумовно. Це лише одна із цілей. Є ще дві цілі, які вони переслідують. Перше – за будь-яких умов зірвати контрнаступ. Тобто і тут є два розгалуження. Перше – знайти цілі. Як думає ворог, де може зберігатися західне озброєння, або ж перешкодити його постачанню до місць зберігання. Це один пункт. Другий пункт – це зіграти на деморалізацію населення і продемонструвати, що, дивіться, мовляв, ніякого контрнаступу немає, а Росія ще й атакує. Вони вкидають наративи там постійні, зокрема і в Європі, про те, що, бачите, ми продовжуємо атаки, Україна нічого не може і тому подібне, і тому подібне. Ну і от, власне, це всі причини, чому вони так роблять. Я маю сказати, що, в принципі, час від часу не те, що зміна тактики, а зміна певних підходів, маршрутів для атак, вона змінюється. Вони це роблять, але ж я хочу наголосити, що нічого нового не придумав ворог. Це циклічність, тому що рік тому, так само, коли до України надходила допомога від наших партнерів, ми пам'ятаємо, артилерія, в першу чергу, інші засоби, вони намагалися це зривати, вони намагалися вишукувати логістичні вузли, вишукувати різні підприємства, де це може зберігатися і тому подібне. Ну і плюс, я вам маю сказати, що це ще й певна така злість, яка в них виникає на те, що їхні атаки не є вдалими настільки, наскільки є українські останнім часом за допомогою використання Storm Shadow. Так, на жаль, є випадки і поодинокі влучань, там, які відбувалися, якщо ми візьмемо за травень, і попередні місяці, за весну, взагалі по деяким об'єктам на території України. На превеликий жаль, є і пошкодження наших житлових будинків. Але в цілому, глобально можна сказати, що ось цими атаками Росія не досягає основних цілей, які вона ставить. А основна ціль – це зірвати контрнаступ і підготовку до контрнаступу. Пане Олександре, дуже часто, і зокрема від вас, ми чули про це виснаження ППО. Якщо це перекласти на побутову мову, що означає виснажувати ППО? Тому що якщо багато їздити на машині, ми розуміємо, що її доведеться часто заправляти, там можуть стертися шини, вона потребуватиме технічного обслуговування і не буде певний час використовуватися. А що це означає для засобів ППО, оце виснаження, про яке так часто ми чуємо? Це дві позиції основні. Перше – це необхідність і наявність засобів ураження, тобто ракет, в достатній кількості, так ми розуміємо. І друге – це передислокація, перебазування, тобто пошук нових місць для дислокації, для встановлення нових позицій, які мають бути, і час на перезаряджання, який так само доволі швидким. Я вам хочу сказати, що в принципі, зрештою, якщо ми подивимося на ці пункти, то українські війська доволі таки справляються. Тому що зверніть увагу, наприклад, тут під час нещодавної атаки балістичними ракетами на Київ, напередодні була атака шахедами, відбили і ту, і іншу. Це, звичайно, і це відбувалось протягом однієї доби. Що це значить? Це значить якраз те, про що я говорив, що працюють різні системи. І поки одна система перезаряджається, змінює місце дислокації тощо, проходить необхідні регламентні роботи, інша готова працювати. Ось це дуже важливо.
Пане Олександре, а якщо порівнювати з військовою технікою, от ми знаємо, що танк там має вистріляти певну кількість снарядів для того, щоб потім пройти технічне обслуговування самого дула. Там дуже танк або якась артилерійська установка, потім міняється дуло. А в систем ППО є також якийсь елемент, з якого виходить ракета, пусковий, який потім потрібно після якоїсь певної кількості вистрілених ракет замінити? Безумовно, безумовно, всі роботи потрібно проводити ще до будь-якої зброї. Вона проходить у нас по всьому. Щодо конкретної кількості, яка та чи інша система ракет передбачена, розрахована, після якої треба здійснювати обов'язкові ремонтні регламентні роботи, це, звичайно, більше можуть сказати представники зенітно-ракетних військ наших повітряних сил України, тому що систем багато. Вони доволі різні. Я вам можу сказати на прикладі українських С-300, які залишились ще з радянських часів, так і які працювали практично в щоденному режимі, особливо рік тому, коли ми ще не отримували такій кількості засобів ППО. Вони працювали, незважаючи на застарілість, практично в щодобовому режимі і виконували ці завдання. Пане Олександре, якщо ми згадаємо вчорашню атаку безпілотників на Москву, то в повідомленні Міністерства оборони Росії був такий рядок, що, мовляв, частину дронів було виведено з їхнього курсу за допомогою засобів електронної протидії. А якщо це перекласти на досвід боротьби з іранськими шахідами, чи колись українці можуть таким чином збивати з курсу і їх застосовувати засоби РЕБ проти росіян? Я допускаю, що ми пробували це робити, насправді, Україна, особливо, коли Росія активно почала їх застосовувати. І це було доволі таки помітно, тому що, ну, банально, знову ж таки, я хочу нагадати, що могли не працювати деякі електронні сервіси, звичні для нас, такі як навігатори і так далі, або змінювати позиції. Тобто це була ознака того, що йде намагання приглушити їхні сигнали. Але, вочевидь, якщо ми говоримо про GPS, це одна історія. А якщо ми говоримо про те, що вони зараз орієнтуються по ГЛОНАСу в російській системі навігаційній, це дещо інша історія. І вона складніша в цьому сенсі. Я не думаю, що це є в повній мірі неможливо. Але, як мені видається, просто ще триває робота по пошуку от якраз цих вразливих місць, яким чином це можна блокувати і глушити таким чином, щоб цим дронам протидіяти. А як їм можна протидіяти? Змінюючи фактично їх і блокуючи їх сигнал, тут є дві опції. Або вони мали би повертатися в місце, звідки вони запускалися, або їх фактично змушувати сідати, тобто падати в певних місцях, де це можна зробити. Ну, там, віддалених від населених пунктів і так далі. Тому це доволі таки складна робота. Наскільки є мені відомо, пошук рішень триває, але поки що немає от вирішення якраз саме по ГЛОНАСу. Пане Олександре, вчора з'явилося відео, як 12-й загін спецпризначенців Запорізької області своїм дроном «Камікадзе» догнав бронетранспортер. Зараз попрошу, щоб режисери показали це відео. Ось ми його бачимо. Скажіть, чи пробували ви управляти такими дронами взагалі? Наскільки складно влучити в ціль? І наскільки ця тактика кошмарення росіян, їх БМП, танків такими дронами, вона виправдовує себе за час цієї війни? Деякими дронами пробував, навіть був присутній на тестуванні систем наведення, які розроблялись українськими фахівцями. Це доволі таки цікаво і продовжуються ці розробки. Наскільки така тактика дієва? Дуже дієва. І ці люди, які працюють от якраз в цій царині зараз на фронті, вони виконують колосальну роботу. Тому що, по-перше, вони виконують дві функції. Вони проводять розвідку, коригують вогонь і далі вражають безпосередньо цілі. І я вам хочу сказати, що це робиться доволі швидко, і це робиться набагато дешевше, ніж використовувати інші види озброї. Це два важливих моменти. Третій момент. Як тільки ми будемо розвивати зараз наші спроможності за допомогою нашої зброї від наших партнерів, яка буде надходити, я думаю, що це буде підкріплюватися і ударами дронів. І це все разом з синергією забезпечить той потрібний вогневий вал, який буде в опозиціям окупанта бити достатньо потужно. Зараз формування цього валу, воно завершується, я думаю, ми його побачимо в дії при контрнаступі. А ви сказали про те, що керували цим дроном, якраз коли тестувалася система наведення. Це... Не, не, це,
Я не готовий сказати, чи саме цим конкретно. Ну, цим. Взагалі, дроном камікадзе, і коли тестувалася система наведення, що це означає? Тобто під кожен дрон розробляється якась особлива система наведення? В Україні зараз є дві розробки, які можна адаптувати, буде практично на всі типи. Це українські розробки. Як він тестується? Ну, найкраще, знаєте, як спосіб. Ви стоїте в одній точці і намагаєтесь навести десь біля себе на якусь позицію. Коли ви бачите, як він наводиться на вас, ну це працює, це дійсно вражає. Ну це так, технічні деталі. Але є дві системи, які мають бути адаптовані і які будуть працювати. Це абсолютна позиція цих розробників, що вони готові ділитися в ім'я перемоги української, надавати такі дані. Там робота по цьому, вона продовжується. Пане Олександре, продовжуючи тему підбитої російської техніки, вчора в телеграм-каналах багатьох і військових експертів, і в каналів, які спеціалізуються на військовій тематиці, поширилася фотографія, от ми зараз можемо побачити, стверджується, що це комплекс С-400 російський, який підбитий в Херсонській області з Хаймерса 2 тижні тому. Ну, поки що підтвердження цієї інформації немає, але чи збивали, якщо це дійсно так, чи влучали ми коли-небудь за час війни взагалі в комплекси С-400? Можете пояснити, якого масштабу це подія? Якщо ця інформація дійсно підтвердиться, ми влучали в передові РЛС російські напередодні деокупації Херсонщини. Радари, я маю на увазі, які використовувалися, зокрема, і адаптовані до С-400. А про ураження саме безпосередньо комплексу я зараз не пригадую. Тобто С-300 були неодноразово, а С-400 це дійсно може бути вперше. І я щодо цього маю сказати наступне. Це дуже добре. Тому що на сьогоднішній день є 3 пріоритетних цілі, як на мене, і по яким потрібно відпрацьовувати. Перша ціль – це засоби радіоелектронної боротьби ворога. Їх доволі таки багато працюють, вони постійно змінюють плани, як боротися з нами. Друге – це радари і засоби ППО. І третє – це артилерія, артилерійські установки. Оце 3 пріоритетних. Якщо ми говоримо, яку зброю варто найбільше знищувати в найближчій перспективі, що є можливість, цих 3 види. Тому що перше, якщо немає ребів, будуть працювати наші дрони і відпрацьовувати ось так, наздоганяти БТР і так далі, і знищувати броню. І вони ж намагаються блокувати нам сигнали GMLRS Хаймерс, крім того всього, своїми ребами. Це теж важливо. Друге, а якщо не буде засобів ППО, зможе працювати наша авіація, яка зараз є. Плюс та, яка ми очікуємо F-16, плюс далекобійні ракети Storm Shadow і так далі. І третє, якщо у них не буде артилерії, то це розчищає шлях для руху нашої бронетехніки в майбутньому і контрнаступу. От по цим 3 позиціям і треба. І дуже добре, я вам скажу, що ось такі цільові удари по техніці – це надзвичайно потужний індикатор того, що от-от-от все відбувається напередодні того самого контрнаступу. Пане Олександре, говорячи, от використовуєте напередодні контрнаступу, зокрема, газета Financial Times пише про те, що українці зараз проводять дослівно зухвалі формуючі операції. От що означає цей термін формуючі операції? Ну, як мені здається, що на сьогоднішній день те, що я бачу, я готовий сказати. Я бачу, що у нас є успіхи контрнаступальні вже, я можу це так сказати, тому що те, що відбувається під Бахмутом, це контратака українських військ на флангах. І, відповідно, є у нас певне просування. І це важливо. І це досить важливо. Тому там іде контратака. Друге, ми бачимо, що іде ураження потужне військової техніки і складів. Третє, ми бачимо, що зараз проводять операції РДК і Легіон Свободи Росії на території Росії і вербують велику кількість росіян, фактично, які долучаються до них і в майбутньому будуть вести там бойові дії. Четверте, це видно з того, як ворог нервує і панікує. І п'яте, ми бачимо, що це все відбувається фактично без зосередження якоїсь кількості військ на якомусь напрямку. І ось це зараз головне завдання. Тому я бачу всі індикатори, які би свідчили про те, що Україна дійсно готується нанести доволі таки потужний удар по ворогу. Просто це, можливо, буде не настільки, скажімо, як здавалося декому, що це буде одразу там в одному місці, а це буде навіть дещо цікавіше, як мені здається. Пане Олександре, і тут цікава ваша думка, і, наприклад, можливо, навіть невеликий такий прогноз на літню кампанію. Чого ви очікуєте протягом літньої кампанії? Я думаю, що вона буде наступальна.
і ми, безумовно, будемо мати успіхи. І я впевнений, що за літо вдасться звільнити частину території. Я не готовий стверджувати, що ми зможемо деокупувати всю територію, але, скажімо так, шанси для розвитку успіху, для того, щоб пройти і на півдні, і на сході, у нас дійсно є доволі таки хороші. Якщо говорити про короткострокові, довгострокові плани, вчора було анонсовано президентом Зеленським співпраця і відкриття офісу компанії BioSystems. Це виробник зброї. Як би ви оцінили в довгостроковій перспективі? Очевидно, що ми розуміємо, це можливо і відкриття якихось спільних заводів, виробництво за ліцензією, а в короткостроковій перспективі, що це нам дає? Це колосально важливо насправді. Це означає, розумієте, перше, це про довіру. Це означає, що наші західні партнери довіряють і розуміють, що ні про які реалізації планів Путіна не йдеться вже. Що Україна буде як вільна, незалежна, суверенна держава. Це все. Це дійсність. Друге, це означає, що є велика зацікавленість в тому, щоб в подальшому постачати Україні заходом озброєння. Інакше б вони не говорили про відкриття виробничих потужностей. Третє, це фактично обговорення одного із пунктів гарантії безпеки, якого ми прагнемо досягти, який пропонувався якраз і президентом, і пропонується нашим партнерам, який передбачає, що ми спільно будемо працювати в оборонно-промисловому комплексі. Захід нам допомагати, ми допомагати обмінюватися технологіями. Четверте, як тільки в нас з'являтимуться певні навіть не виробничі потужності, а ремонтні потужності тощо, таких концернів, це означатиме, що і систем ППО ставатиме більше. Це помітно, до речі, зверніть увагу, наскільки були пов'язані рішення про Rheinmetall і їхнє оголошення про перемови з Україною з постачанням і рішенням уряду Німеччини про додаткові системи IRIS та SLM ППО. Тому це надзвичайно важливо і в короткостроковій, і довгостроковій перспективах. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мосієнко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.